Обмеження червоної зони у Закарпатті діють з 8 березня 2021 року. Нагадаємо, всі повинні дотримуватися маскового режиму у громадських місцях, тримати дистанцію, уникати скупчень людей. Заборонено проведення будь-яких масових заходів, діяльність розважальних, оздоровчих і спортивних закладів, непродовольчих магазинів та ринків, закладів харчування, лише послуги на виніс. Дозволено діяльність в торгівельних центрах за умови, якщо не менше 60% зайнято від торгівлі продуктами харчування, паливом, пестицидами, насінням, ветеринарна, медична, фармацевтична діяльність, побутова хімія, засоби гігієни. Також дозволена діяльність у сфері відповідного поштового зв'язку, фінансово-банківських послуг, робота автозаправочних станцій, обслуговування, ремонт комп'ютерів, мобільного зв'язку, а також робота салонів краси та перукарень за попереднім записом. Призупинено рух громадського транспорту, перевезення пасажирів лише по спецзамовленням. А з 15 березня закриті дитячі садочки, а навчання учнів перших-четвертих класів дистанційно. Щодня контроль за дотриманням норм карантину здійснюють рейдові групи правоохоронців. Перевіряють осіб, що перебувають на самоізоляції, громадян та підприємства. Також на контролі і громадський транспорт. Одиничні випадки є, коли все ж таки водії всупереч всім обмеженням перевозять громадян. Так, з самого початку введення червоної зони карантину в області поліцейські вже склали понад 1700 адміністративних матеріалів. З них переважна більшість стосується саме порушення маскового режиму. Майже 200 випадків – це складені протоколи на суб'єктів господарювання, тобто це стосувалося роботи ресторанів, які припиняли поліцейські, коли влаштовували масові гуляння. Фіксуються порушення і зі сторони роботи магазинів. Порушення карантинних обмежень зафіксовано у всіх регіонах Закарпаття, найбільше на Тячівщині. Мова про роботу ресторанів на Берегівщині і Хустщині. Нагадаємо, відповідальність для громадян – штраф від 170 до 255 гривень. Для підприємців – від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. А для посадових осіб – від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. Проте ні перевірки, ані штрафи не сприяють покращенню ситуації. Лише свідоме ставлення до обставин дозволить повернутися до звичного життя.